вчитися ніколи не пізно. Знання в сучасному світі оновлюються кожні 2 роки, говорять дослідження. У будь-яку галузь приходять нові ідеї та технології. Тож, хто хоче не відставати від часу, мусить вчитись постійно. Ірина почала свою кар'єру з нуля у 50 років. І довела, що вчитися ніколи не пізно. Спочатку я изучала математику и готовилась стать программистом, что и свершилось. Потому что в мое время, когда я училась, это было самым надежным, самым верным методом. За словами Ірини, програмістом вона відпрацювала близько 10 років. А зараз вчиться у магістратурі на психолога та викладає вокал у стилі американського джазу. Також вона відвідує різні тренінги та курси. А ще встигла взяти участь у шоу «X-Factor» і навіть стати його фіналісткою. Жінка стала прикладом для багатьох своїх учениць, які наважилися реалізовувати свої мрії після 50. Це не заочно, це дистанційний. Тобто я взагалі без отрыва от своих занятий. У меня есть собственный кабинет виртуальный. Вот я там получаю задания, их выполняю, отсылаю и оценки получаю. І вот осінню диплом захищати буду. Згідно з дослідженням Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна займає 1-е місце в світі з розповсюдженню депресії, особливо серед людей старшого віку. На думку експертів, навчання – ефективний засіб профілактики депресій. Участь в учбовому процесі допомагає людині тренувати пам'ять, розвивати інтелект. Зокрема, можна вступити до університету 3-го віку і вибрати собі професію до душі, або ж стати членом громадської спілки «Українська асоціація освіти для дорослих», що є членом Європейської асоціації освіти, і вивчати іноземні мови та здобувати нові професії. Ми групуємо за 3 категоріями. Це заходи професійного навчання, тобто це ці тренінги або там майстер-класи, де професійні навички відточуються. Це можуть бути, наприклад, професійні курси для бухгалтерів, юристів, робітничі професії. 3-я категорія – це життєві навички, це те, що людині дозволяє саморозвиватися. Якщо ви бажаєте обійняти посаду на державній службі, то вам необхідно пройти тестування в Національній комісії стандартів державної мови на рівень володіння українською мовою. В нас є центри іспитування по всій Україні. Відповідно, претендент має зареєструватися на сайті перед датою іспиту, обраного ним. Наразі українці старшого віку можуть не лише здобувати нові професії, але й при цьому отримувати фінансову підтримку з боку органів місцевого самоврядування і держави. Вчитися ніколи не пізно. І з виходом на пенсію життя тільки починається. Єва Юрченко, Нікіта Шевцов, Кирило Шапар. Новини «Правда тут».